Едгард Алан По мав багатогранний літературний талант. З-під його пера виходили чудові вірші, оповідання, яскраві літературно-критичні статті. Згодом письменник увійшов до когорти найвідоміших класиків американської літератури. Однак, незважаючи на гучну славу, життя його було доволі нелегким. Едгард по, народився 19 січня 1809 року в місті Бостоні. Батьки його були акторами мандрівної театральної трупи. У дворічному віці майбутній письменник залишився сиротою, тож надалі його долею опікувався купець Джон Аллан з Вірджинії. Заможний чоловік не шкодував коштів на освіту вихованця, тим паче, що хлопчина мав неабиякий хист до навчання. Невдовзі родина Аланів виїхала до Англії, де шестирічного Едгара віддали до престижного лондонського пансіону. Він добре засвоював знання з усіх дисциплін, але найбільше любив уроки англійської мови та літератури. У 1820 році після повернення до США юнак закінчив коледж у Річмонді і вступив до Вірджинського університету. Саме тоді в його житті стався карколомний поворот. Поет-початківець, успішний студент, улюбленець товаришів, Едгар опинився у вкрай скрутній ситуації через картярські борги. Урятувати його міг лише багатий і впливовий опікун. Той, однак, висунув жорсткі умови. Юнак мусив повністю покоритися його волі і покинути поетичну творчість. Пообрав особисту свободу і літературу. Цей крок, щоправда, прирік його на злиденне життя до кінця днів. Після конфлікту з Джоном Аланом Едгард повернувся до Бостона. Там під псевдонімом Бостонець він видав свою першу поетичну збірку. І хоча книжка було видруковано накладом лишень 50 примірників, на неї пішли всі заощадження автора. Відтоді почалася безрадісна боротьба за виживання. Перо стало для письменника зброєю, література ремеслом, бідність долею, а слава чи не єдиною втіхою, намагаючись звести кінці з кінцями, послужив у війську, працював у театрі, переписував папери в конторах. Восени 1833 року повзяв участь у літературному конкурсі, оголошеному Балтиморським тижневиком Суботній гість, і переміг у номінаціях Найкращий вірш та найкраще оповідання. За умовами конкурсу одну особу не можна було винагородити обома преміями, тому журі вирішило відзначити лише його оповідання Рукопис знайденої пляшці. Отримавши виного роду, письменник, який на той час майже голодував, почувався щасливим. Однак, коли голова журі запросив його на обід, мусив відмовитися, бо не мав пристойного костюма. Перемога в конкурсі відкрила по шлях до журналістики, у якій він досягнув неабияких успіхів. Сучасники були в захваті від його статей, рецензій і відгуків. За гострий язик письменника навіть прозвали людиною домагавком. Утім ані журналістика, ані літературна слава не могли звільнити по від тягаря нестатків. Одним із численних творчих досягнень По фахівці вважають заснування форми сучасного детективу. Детектив різновид пригодницької літератури. Сюжет детективного твору послідовно розкриває певну заплутану таємницю, пов'язану зі злочином і його розслідуванням. Зазвичай такий сюжет є історією розв'язання логічної задачі. Саме розкриття злочину покладено в основу оповідань по вбивство на вулиці Морг таємниця Марі Роже. Викрадений лист. У цих творах окреслено принципи, які згодом утворили підґрунтя детективного жанру в літературі. За правилами по головним героям детективного сюжету виступає сищик, здатний розкрити будь-який надскладний злочин. Письменник наділяє його неординарною логікою, спостережливістю, аналітичними здібностями і протиставляє правоохоронцям, неспроможним знайти лиходія. Події в детективах По зазвичай зосереджено довкола загадкового і жорстокого вбивства, скоєного в замкненій кімнаті. Правильний здогад нерідко знаходиться на поверхні, але тільки головний герой здатний це зрозуміти. В оповіданні таємниця Марі Роже з'являється образ так званого детектива в кріслі, який завдяки непересічному інтелекту розкриває злочин, не виходячи з кабінету. За часів по американська публіка захоплювалася розгадуванням різноманітних загадок шифровок, що їх у великій кількості друкували журнали. Це надихнуло письменника на задум Повісті Золотий Жук, значною мірою побудованої на розгадуванні пиратської криптограми. Рукопис твору не одразу був схвалений до друку і досить довго чекав на оприлюднення. Проте його публікація мала шалений успіх. У повісті Золотий Жук по застосовує композиційний принцип розповіді в розповіді. Добре відомий за збіркою арабських казок тисяча і одна ніч. Згідно із цим принципом, сюжет твору вміщено в додаткову оповідь, що може передувати сюжету або утворювати його рамку, а розповідач оповідач перебирає на себе роль свідка описуваних ним подій. Такий спосіб побудови твору дає автору можливість розкрити різні точки зору на зображуване. Розповідач вигадана автором особа, від імені якої в епічному творі зображено події та персонажів. Розповідач сприймається як літературна постать, котра зазвичай постає водночас автором і персонажем. В українському літературознавстві побутують терміни розповідач і оповідач, які різняться граматичним виявом розповіді. Оповідач виступає у формі першої особи, розповідач у формі третьої особи. Точка зору у літературному творі, оцінювання подій та персонажів з позиції автора або дієвої особи чи кількох дієвих осіб твору. Точка зору не лише представляє певну оцінку зображуваного, а й відбиває світогляд і систему цінностей, які цю оцінку визначають. Нерідко в художньому тексті відбувається зіткнення різних точок зору, що надає читачеві можливість їх зіставляти та протиставляти, а також самому долучатися до процесу пошуку істини. На важливість урахування різних точок зору в повісті Золотий Жук указує епіграф, що містить рядок. Усі помиляються. Він, власне, є ключем до розгадування основної загадки твору, що перетворюється на своєрідну інтелектуальну гру для читача. На розроблені по принципи в подальшому спиралися такі відомі автори детективних книжок Честертон, Конан Дойль, Агата Крісті, Джеймс Чейс та інші.